Що ж, друзі, ще раз вітаю вас. Найсміливіша, найнезламніша нація в світі. Експертна думка продовжує свій проєкт «Відверто про бізнес під час війни», де ми говоримо про те, як бізнес себе зараз почуває, чим займається, як допомагає нашій країні заради скорішої перемоги, які настрої, які, можливо, побажання українському бізнесу та українцям загалом. На сьогодні у нас другий випуск, і задоволений його теж я проведу для вас, Денис Кайр. Поки наші славні ЗСУ на передовій здобувають нашу перемогу, а знищуючи ворога, ми в тилу теж робимо все можливе заради перемоги. Надихаємо бізнес рухатись, не зупиняючись, і тримати тил. І сьогодні ми поговоримо про сферу, яка до війни надзвичайно успішною вважалася. Ми в цій сфері входили в світові лідери. І світу стало важко без нас, поки в нас війна, без нашої продукції цієї сфери. І світ відчув наповну все ж таки важливість України в цій сфері. Вже говоримо сьогодні про аграрну сферу, про тракторні війська. І в гостях у мене буде, зі мною буде говорити, Супраненко Максим, засновник компанії «Агрокс». Він вже доєднується до цю тему. Так, чекаємо, Максим. О, вітаю вас, Максим, доброго дня. Да, привіт. Ну що, розказуйте. По-перше, знаєте, я вже говорив тільки що, да, що аграрна сфера є одною з найуспішніших взагалі в Україні. От зараз світ відчуває, що таке війна і що таке відсутність цього лідера, одного з лідерів, да, України на рівно, частково, да, поки що наша відсутність. Але давайте для початку, як були справи перед війною? В принципі, я знаю, що розвивалось дуже активно. Ми і дуже швидко, і дуже гарно розвивалися. І як ви зустріли той страшний ранок 24 лютого? Привіт, друзі! Ми колись у вас були на ефірі, якраз, в принципі, перед війною. Пам'ятаю, в офіс розмовляли і дивились на вид з вашого вікна. Говорили про те, що та ні, такого не буде, це все так. Ось, і така ситуація всі так сталася. Думали, всі так думали. Так, сталося, як сталося. Ну, що вам сказати, ми зустріли цей день, напевно, як і всі, в шоці. В кожного є сім'ї, в кожного є батьки, потрібно було щось робити. Ситуація така, знаєте, не дай Бог, не кожного дня така, і не знаєш, як правильно діяти, що робити, залишатись, їхати, кому телефонувати, які речі з собою брати. Ну, напевно, ця якби ситуація коснулася всіх, і всі якось робили те, що могли робити на своїх місцях. Ми цей день зустріли в Полтаві, наша компанія звідси, обзвонили всіх наших співробітників, дізналися, як у кого справи, хто що планує робити, якось намагались координувати, навіть окрему групу зробили в Вайбері для того, щоб координувати наші дії, можливо, там якусь допомогу по переміщенню і так далі, так далі, так далі. Через буквально там 2-3 дні, коли побачили, як ситуація вже розвивається, прийняли рішення жінок наших відправити, хтось за кордон поїхав, хтось на Західну Україну. Потім ми повернулись і вже перебували тут в місті, тримались, в принципі, як могли. Кожен намагався робити хоч якийсь мінімум, там, починаючи від того, коктейлі робили, починаючи від того, щоб якісь допомоги там, в грошовому еквіваленті і так далі, і так далі. Не знаю, наскільки це було ефективно. Ну, хочеться вірити, що ми якусь маленьку частинку, якусь долю внесли в нашу майбутню перемогу. От. Ну, минуло декілька днів, да? Стало зрозуміло, що це, як то кажуть, серйозно надовго. І що думали, які були роздуми, які були думки, там, продовжувати, не продовжувати, доречно, недоречно, чи перекваліфікуватись, не знаю. Але багато, знаєте, як то кажуть, вашу сферу гарно ще пропіарили, тракторні війська і всі діла, як то кажуть, техніка. Отже, які були думки вже, як то кажуть, там, ну, я не знаю, там, після 2-3 тижнів, ближче до місяця, тому що, ну, типу, багато хто дійсно не міг взагалі зрозуміти, що ж робити, на якому світі знаходиться. Ой, та ви знаєте, думки були, я думаю, що, напевно, як і в кожного. Ну, розкажу про себе і частинку про тих людей, яких я знаю, з якими спілкувався, з колективом своїм.
Думки були різні, починаючи, при тому вони кожного, напевно, кожного часу, кожного години, воно десь кудись змінювалось. Їхати туди, не їхати, повертатись, не повертатись, перевозити бізнес в іншу локацію, не перевозити, як бути співробітниками. І оце таке коливання, воно не давало, скажімо так, можливості, в першу чергу, емоційно і психологічно це прийняти, щоб це вже відбулося, вже від цього нікуди не дітися і потрібно діяти в цій ситуації. Напевно, певні 2 тижні, можливо, навіть 3, оце було якось так. Ми в нашому офісі розпустили всіх людей по домівкам, кому куди потрібно було, тобто ми не працювали. З клієнтами, з деякими вели, підтримували зв'язок, але можна сказати, що це було там 1% від всього, тобто це було так на мінімумі. Потім, коли вже побачили, як ситуація, скажімо так, набрали якихось обертів, уже якось розуміємо, якось трошки ми звикли з цього, хоча б хоч трішки, почали думати, як далі діяти. Важко навіть, в принципі, зараз, важко щось прогнозувати, тоді було, в принципі, взагалі це неможливо. Тобто ти щось прогнозуєш в той же день, які з'являються нові там вводні дані, і приходиться все щось передумати, якось, в общем, кожен день це був, ну, як новий виклик для нас. Ну, потихеньку, десь на 3-4 тижні, вже ми так трошки прийшли в себе, вже розуміли, що так, значить, ми працюємо, ми залишаємося тут, ніхто нікуди не виїжджає. Своїм хлопцям в чаті написав, що так, давайте, значить, через там пару днів виходимо на офіс, ну, як мінімум, будемо в офісі, бо коли ти сидиш вдома, знаєте, воно таке, нагнітається така обстановка, як то не розумієш. Ну, ви не дивишся постійно, відволікаєшся. Так, 100-500 мільйонів чатів, розумієте? От це все там туди прилетіло, там не впало, там хтось побіг, там, ну, в общем, це було щось, напевно, як і усі. Вирішили приїхати сюди, вже ми були на місці, в офіс вже, і почати якось працювати. Ну, чесно кажучи, роботи це важко було назвати, бо кожного ще були свої думки і переживання, от. Але ми вже були разом і тут, як мінімум, щось думали, як, куди, що робити. Все ж, в принципі, змінилось, логістичні зв'язки змінились, в клієнтів плани також змінились, ті, хто планували купляти, зараз вже не планують купляти, ті, хто вже зробили передоплати, не знають, як правильно діяти, ті, які зробили передоплати, але знаходяться в окупації, також не знають, як діяти. Ну, в общем, така ситуація була дійсно форс-мажорна. От. Але все ж таки перебороли себе, от така згуртованість в офісі, вона дала про себе знати, і вже буквально через якийсь тиждень такої роботи, в кавичках, скажімо так, уже на такий план у нас з'явився, як діяти. Потім сталася ситуація, коли одного з наших співробітників, він військовий, перед цим був, його таки забрали до Збройних сил. Це ще окрема історія, там, як ми підтримували, підтримуємо по сьогоднішній день, там, як ми купляли бронежилети, йому ці всі речі, які йому там необхідні. Він поки що ще не на передовій, але от можливо туди потрапити. Не дуже хотілося б, але ми дуже, скажімо так, переживаємо і молимося навіть, щоб все було добре в ньому. Бо така частинка колективу, і знаєте, ми зараз тут, а він там. Такі, знаєте, от прям колективний дисонанс у нас, скажімо так, відбувся. От. Але, в принципі, розпочали роботу, і вже перший комбайн ми привезли в середині березня місяця. Це такий, ми його назвали, перший воєнний комбайн, от, який, скажімо так, і додав трохи духу нашим хлопцям і, собственно говоря, і мені в тому числі, що от ми це зробили, ми це змогли. Це при тому, що всяка історія коротенька. Цей комбайн виїхав 23 лютого з Німеччини, і 24-го він на кордоні з Польщею, там біля міста Хелм, зупинився, кордони закрили, і комбайн залишився там. Він практично от 3 тижні стояв, спасибі полякам, стояв на їхній площадці абсолютно безкоштовно. І потім наша українська компанія, перевізник, яка везла його, таки доставила до нашого клієнта, сльози були в усіх. Тобто, от, починаючи від клієнта, який, ну, такий, знаєте, здоровий мужик, фермер, і каже, блін, це просто неймовірно. От. Ну, і ми також там стояли, прям, я не знаю. Дуже раді, скажімо так, з того, що, в принципі, доставили цей комбайн, і, в принципі, що ми це зробили. І от воно так трошки нас підтолкнуло вперед, і почали працювати. Потім у нас є клієнт, який зробив замовлення також до цього періоду і чекав із Чернігівської області. І як тільки з Чернігівської області звільнили, остання нога рашиста звідти вийшла, все, він говорить, хлопці, запрягайте, везіть комбайн.
Ми буквально за тиждень йому доставили цей комбайн. Така була ситуація, його привозили, їде трал, і справа, зліва там танки розбиті. В общем, вся оця історія, коли розвантажували його там на задньому фоні, також така була ситуація. От. Ну, він каже, нормально, все окей, дуже радий. Телефонував до мене ще неоднократно і казав, хлопці, ну, ви зробили щось неймовірне. От я так от потихеньку вже ми там 4 одиниці техніки привезли, от по сьогоднішній день замовлення вже починають поступати, трішки вже бізнес аграрний, який, в принципі, був в такому гарному стані, плюс-мінус, от зараз вже відновлюється. Звісно, є куча причин, куча питань, на яких потрібно працювати, допрацьовувати, починаючи з зерном, з вивезенням цього зерна, з ціною на зерно, з податком на додану вартість, ПДВ. В общем, там працювати і працювати ще, чесно кажучи, в цьому напряму. Логістика – це взагалі окрема історія, починаючи від того, що там 30-кілометрові пробки у нас на… Да, от якраз я хотів запитати, зараз ви, мабуть, стикаєтеся з серйозною проблемою, в першу чергу, логістики. Так, в принципі, так, там так. Не так, можливо, постраждали якісь там процеси, ви знаєте, як це робити, вже маєте досвід, а от логістика. Так, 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 логістика. От, для прикладу, виїхала машина… В четвер той, який був. От по сьогоднішній день у нас от 6 число, ще машина не заїхала на територію України. От вона стоїть до сих пір, от потихеньку на кордоні проходить. І це, в принципі, в усіх така історія, починаючи от тентових машин, трали не габарит, я вже не кажу про легкові машини, яких там зараз завозять по цьому нульовому розмитненню, гуманітарки і так далі. Тобто там це скупчення машин просто колосальне, при тому, якщо раніше було з Європи в нашу сторону, то зараз вже і туди, і сюди. Бо зараз трошки наладилась експорт зерна. І оці зерновози, вони тепер стоять в чергу туди за кордон, це все оформлення, час. От сьогодні дзвонив на митницю, говорять, ну, десь кілометр пробка на тільки на замитненні, це, щоб тільки заїхати на термінал, замитнитись і далі поїхати. Ну, і на розмитнення також. Тобто, ну, процес, скажімо так, уповільнився. Не скажу, що там зупинився, але уповільнився. От, ну, будемо надіятися, що воно потихеньку ця ситуація стане на якийсь такий от поток, на якийсь нормальні такі рейки, і далі буде їхати. От. Ну, логістика – це дуже важливо. Добре, що мости відновлюють, які були підірвані, і трішки з блокпостами наладили ситуацію, бо, ну, не секрет, там, да, в перші дні, коли розпочалася війна, скажімо так, доїхати з міста Полтави туди десь ближче до Львова, ну, це зайняло 3 дні. У мого знайомого це 3 дні він їхав без зупинку. Тобто він їхав, не зупинявся на ніч, бо комендантська година, але от, ну, це не знаю, навіть слово підібрати, це не дуже неповільно, це, знаєте, прям взагалі на місці ти стоїш, ну, і бензин же спалюється і так далі. От зараз вже логістика плюс-мінус дійшла до нормальних, скажімо так, до воєнних часів, так, да, тепер у нас границя є воєнні, післявоєнні, будемо колись говорити, дасть Бог. От, ну, все стабілізується. В чим віримо в краще, працюємо, допомагаємо. Скажіть, будь ласка, а з урахуванням того, що дуже сильно подорожчало пальне, чи немає зараз якихось запросів, чи, можливо, ви самі шукаєте якісь, не знаю, можливо, електро, ну, я чисто от мені цікаво, можливо, є таке, да, зараз електротранспорт взагалі мега популярний, можливо, є і аграрна якась техніка, яка там, чи навпаки, не знаю, там на водороді, ще на чомусь, да, працює. Чи є такі запроси, чи ви дивитесь на це? Тому що, ну, вдвічі фактично подорожчало пальне. А, і я розумію, що аграріям теж це нормально буде бити по кишені, всякому поки що йде війна. Да, тут, знаєте, так трошки можна додати гумору в цю історію всю. Пальне, коли подорожчало... Без гумору ніяк, як же по-іншому? взагалі ніяк. Знаєте, це коли от подорожчало паливо в нас. Ну, неприємна ситуація, звісно, така ціна особливо. Як покажучи, да. Коли ти перший раз її побачив, ти дивишся, і ти не розумієш, це якийсь сюр, чи що це таке взагалі. Потім ти проходиш оці всі стадії, привикання, вже прийняття і так далі. От, це свого часу, як хто пам'ятає, там була подорожчання на алкоголі і на сигарети. Думали, все, зараз всі кинуть курити, всі не будуть пити там. Ну, 2-3 дні, все в такому темпі продовжується. То коли подорожчання відбулось, ну, це неприємна ситуація, м'яко кажучи, але все було нормально. Все стало, скажімо так, хреново, коли його взагалі перестали там запалювати. Коли ти приїжджаєш на заправку, там, от, наприклад, на одну із мереж, ми, наприклад, і говоримо, ну, що там, як там, дизель є. Вони кажуть, ну, дивіться, третій день вже його не привозять, ну, ми дуже надіємося, що скоро привезуть.
Тобто ти вже готовий і по 60 гривень купляти, а його просто нема. От. Така сама, в принципі, плюс-мінус історія і з аграрним сектором. Там дійсно є деякі для них, скажімо так, якщо це можна так поблажки, в плані того, що завозять топливо для них, і вони в першу чергу його можуть закупити. І це, я рахую, що дуже правильно, так само, як і для ЗСУ на передову, щоб не було там яких перебоїв. От. Звісно, це некомфортно для таких цивільних людей, от, але ну, є як є, поки що будемо так працювати. І відповідаючи на наше питання в плані електро, чесно кажучи, ми не робили таких, скажімо так, запитів в цю сторону, і до нас ніхто не робив поки що таких запитів. Ну, зізнаюсь вам чесно, в сторону електромобіля якогось невеличкого в нашій компанії всі вже активно почали придивлятися. Це по-перше, ну, було б, напевно, непогано, не знаю, напевно, непогано було, якби це якась була така техніка і для сільського господарства. Але я думаю, що це таке, знаєте, вже майбутнє, бо якщо там електромобіль це невеликої потужності, там 64 там, кВт чи 32, то, наприклад, той же трактор це повинна бути доволі така сильна штука. Сильні батарейки повинні бути, скажімо так, там і той же комбайн, і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, це наступний крок, там, навіть той же водород. Ну, чи якась інша можлива технологія в майбутньому. Ну, поки що не було таких запитів. Я зрозуміла. Ще одне питання, хоча вас як професіонала в цій сфері запитати. Була історія, і не одна, що це та російська погань, йдучи з України, воно ж тягне все, це ж нація вбивців-мародерів, от, в тому числі і тягне трактори. Да, там трактори, комбайни, назвемо це, скажімо так, техніку просто аграрну. І є така штука, чули, да, про те, що є моделі, де якісь є чіпи, да, фактично стоять, да, ну, окрім того, що можна відслетіти, де знаходиться та одиниця техніки, то фактично ще й інший варіант є, що вона там ледь не може навіть і працювати чи запуститися. Розкажіть трошки про це, мені цікаво, це дійсно так, чи, ну, чи це такі історії, як то кажуть, трошки домашні? Це, слава Богу, так. Ми живемо, знаєте, в вік технологій, які стрімко розвиваються. Можливо, не всі так швидко до нас доходять в Україну, скажімо так, але все ж таки, бачите, навіть Starlink до нас приїхав, так що, в принципі, рухаємося. Нормально, ми на рівні, все в порядку. Дійсно є, ті ж самі там марці, не знаю, там можна рекламувати, не можна. Ну, в принципі, це майже в кожного там воно є. В общем, в зелених тракторах і в зелених комбайнах така функція є. В принципі, всіх інших вона вже з'явилась. Це, скажімо так, панель, яка допомагає і самим менеджерам, які знаходяться в компанії, і самим фермерам слідкувати за ситуацію на полі віддалено, і також можна керувати звідти. Тобто самі прості механізми, вони дають такі на ті моніторингові аспекти, що можна там робити з технікою, де вона, як вона працює, і так далі, і так далі, і так далі. Більш продвинуті системи дають повний контроль над технікою, тобто десь сидячи, не знаю, там, наприклад, там в Польщі чи в Америці десь якийсь менеджер чи фермер, який має доступ зі свого планшета до свого цієї системи, яка встановлена на тракторі там чи комбайні, він дійсно може відключити його віддалено, заглушити і так далі, і так далі. Тобто це така, як на автомобілі, система, скажімо так, аналогічна, яка передає через супутник відкритий канал дані, і це все можна там прослідкувати. Звісно, його можна, напевно, фізично звідти ліквідувати, але я думаю, що, знаючи, не знаю навіть, як їх назвати, з наших загарбників, в них просто не хватить... Три точечки поставимо. Знаючи наших загарбників, в них не хватить, я думаю, просто мізків, потім ці ж самі, скажімо так, мозги, які в цьому тракторі перепрошити, щоб він, в принципі, хоча б завівся, я вже не кажу, щось робив. Угу. Тому, я думаю, що зараз це 7-20, від 7 до 20 тонн металу, смотря, що там вони забрали, просто стоїть на базі десь і роблять красиві фотографії з ним, тому що більше з ним нічого зробити не можна, чесно кажучи. Зрозумів вас. А як ви бачите, знаєте, хочете дуже сильно подивитися в майбутнє, от що закінчилась війна, всі ми прекрасно розуміємо, що зараз треба закатати рукава буде, ну, в принципі, закатати рукава і зараз бажано вже, в принципі, да, і вже, як кажуть всі, в принципі, треба і зараз вже починати і працювати, але після закінчення війни, ну, всі кажуть про те, що буде такий дійсно
шалений в якійсь мірі режим, тому що, по-перше, треба буде відбудовувати країну, по-друге, Україна цікава світу, і, я думаю, буде цікава, і в тому числі цікава не просто з точки зору подивитися на цих неймовірних сміливих українців, а в тому числі і інвестувати. Як ви бачите, буде розвиватися? Ми маємо шанс прямо зайняти топові місця. Причому, наскільки я розумію, Євросоюз ще й зніме певні обмеження, які є на аграрну. Тобто Україна фактично, коли звільняться всі території, там, в першу чергу, Херсонська область, яка є одна із там лідерів, наскільки я знаю, аграрної взагалі-то сфери. В принципі, ваша теж Полтавська область, я думаю, теж так входить в число. А ми прям маємо шанс дійсно стати вилицею Європи, можливо, світу. І взагалі, як ви думаєте, і аграрна, і от ваша частина безпосередньо техніки? Дивіться, до цього часу було багато все буде погано і так далі, що ми поставляємо майже весь спектр аграрної продукції. Ну, це все були такі, знаєте, слова, високі думки і все тому в такому дусі. А коли сталася ця ситуація, коли 24 числа вже світ змінився на до і після, а той пройшов від 2, і всі зрозуміли, що ну це капець. От Африка буде голодати, країни Європи не отримують дешеву пшеницю, скажімо так, продукти харчування. Телефонував мене є знайомий в Іспанії на Пальма де Мальорка. Він говорить, що кожна друга бутилка. Ну, чи банка, чи бутилка олії соняшникової, це була з України. І там ціна піднялась на олію просто в космос. Вона піднялась і піднялась, на принципі, по Європі в цілому. Це просто жесть. І це все потихеньку почало відображатися у рості ціни на паливо. В принципі, якщо так зараз зароблю майже кожного дня, то ціни на продукти, там харчування, на те ж саме навіть паливо, зараз в Європі зрівнялися, в принципі, з Україною. Тобто, якщо раніше це було, ну, прям така різниця відчутна, то зараз ми практично на рівні. Не говоримо там про рівень зарплати там і тут, але тим не менш. І от зараз потрібно зробити все можливе для того, щоб ми відкрили порти, щоб ми налагодили логістику якимсь чином через дружні нам країни, і щоб до цього доєдналась там Європа і, в принципі, весь світ. От я б на місці африканських країн також сюди активно почав просувати якісь там ідеї, і не тільки ідеї, а й практичне якесь застосування для того, щоб, в принципі, зробити це. Бо це буде катастрофа світового рівня, в принципі, вона вже, так знаєте, десь на горизонті є, але ще є шанс все спасти. Тобто є ще запаси зерна з того року, з 21-го року, і, дай Бог, буде урожай 2022 року. Але тут же з'являється, і нікуди не зникає, проблема логістики і вивезення цього зерна, тобто його переробка, вивезення, оплата за нього і так далі, і так далі. Тобто це ціла цепочка, в якій зав'язано, по-перше, дуже багато компаній, починаючи від логістики, закінчує трейдерами, закінчує елеваторами, портами і так далі. Тобто цілий ряд людей повинні дуже гарно робити свою роботу, і швидко головне, щоб весь світ не голодав. Відповідаючи на друге ваше запитання, так, Україна після своєї перемоги дійсно буде мати супервеликі шанси для того, щоб не тільки зайняти, вони, як всі вже зрозуміли, і так займали це місце. Бо коли говорили, що та ні, ви подивіться на Канаду, ви подивіться на Америку, там ось скільки кукурудзи, ще в нас там є Аргентина і так далі, там. От. А скільки там мільярд китайців ждуть українське зерно. Да? Це про це ще ніхто не задавав це запитання. Ну, скоро будуть задавати. Скільки мільярдів людей там, та сама Індія і так далі, Тобто, ну, людей просто, мільярди людей, які можуть потрапити в серйозну ситуацію, що спричинить ще більше якісь там конфліктів, наростання в плані там і політичного, і, в принципі, можливо, і це спровокує ще якісь, не дай Бог, воєнні конфлікти на інших територіях.
От, і про це, я так думаю, ще задумається вже Євросоюз, бо ці всі люди потім куди поїдуть? От вони поїдуть туди, де краще було. Було краще в Євросоюзі, наприклад. От. І знову в цю саму Францію поїдуть мільйони біженців, в цю саму Іспанію будуть перепливати на надувних лодках люди з африканських країн і так далі, і так далі. Тобто це буде ну, такий бум дуже серйозних масштабів. Для того, щоб цього, по-перше, не сталося, потрібно розблокувати нас як країну експортера сільської Європи, Америки, там Азії, наприклад, і Африки в тому числі. От. Так от, повертаючись до теми перемоги, да, ми займемо вже достойно своє місце на цій аграрній арені. І дійсно потрібно вкладати кошти, але для цього ж потрібно, щоб були і гарантії самої країни, щоб будь-який інвестор, який до нас заходить, розумів, що він захищений юридично і там судово, захищений в фінансовому плані. І тільки тоді ми зможемо піднятися. Це саме стосується і там по техніці, наприклад, якщо брати в загальному там. Це стосується тих самих там і елеваторів, і будівництво доріг, наприклад, і так далі, і так далі. Тобто воно одне підтягує інше, і якщо не буде гарних доріг, то буде погана логістика. Буде погана логістика, вона плюс ціна на паливо виросте, вартість доставки там, не знаю, там до кордону, наприклад, з Польщею, це одиниці там тонни зерна, наприклад. Значить, там вона буде коштувати дорожче їм всім, наприклад, там європейцям загальним беру. Прийдеться її купляти за більш дорогу ціну. Якщо це буде більш дорога ціна, більш дорога буде переробка і буде більш дорогий кінцевий продукт. Тобто там кусок хліба для середнього якогось німця вже не буде коштувати там ті гроші, які коштував там до цього. Так далі. От, тому потрібно в цьому напрямку працювати в владі в першу чергу над тим, щоб ситуація, яка зараз у нас трапилась, найшвидшим чином вона вирішилась. Якщо нема можливості зараз її дуже швидко вирішити, то потрібно хоча б стабілізувати ситуацію. Тобто ми побачили, що в воєнний час, в якому ми зараз вже живемо, ось не пам'ятаю, там 100 стільки вже днів з 24 лютого. 103. 103 дні, дякую. Працювати можна, да, не так, да, є моменти деякі, але працювати можна, вже багато підприємств, з якими я спілкуюся, мої колеги, і конкуренти, і партнери, різнопланові, знаєте, все так, люди так об'єдналися, якщо раніше там ти до когось ставився так більш, там, можливо, неприязно, чи наоборот, там, як дивились, як спілкуватись, то зараз навпаки, навіть досить в багатьох сферах зараз така ситуація, бо єдині мети перемоги і без цього ніяк. Тому потрібно, щоб на самому вищому рівні об'єднались люди. По-перше, поставили. І вже потім, після перемоги, там виясняли, скажімо так, да, хто там, хто самий головний, хто не самий головний. Бо якщо не буде перемоги, то не буде смисла потім навіть далі рухатись і щось далі робити, там і в політичному плані в тому числі. От, так що зараз повинні бути всі як одна єдина нація і працювати над тим, щоб люди, які виїхали, в першу чергу, щоб в них була мотивація повернутися сюди, бо дуже багато людей покинуло нашу територію, і чоловіків, і жінок, і дітей, і різного віку. Ну, з таким успіхом ми не досягнемо того результату, який хотілося б. Да? От. Тому ще раз закликаю, можливо, цей ефір хтось побачить і прийме рішення все ж таки працювати на благо нашої держави. От. Ми всі підтримуємо, особливо там і наша компанія, і компанії, яких я знаю в сільськогосподарській сфері, навіть фермера, які зараз знаходяться в окупації, ми з багатьма з ними спілкуємося по сьогоднішній день, практично там кожного дня ми десь з кимось на зв'язку, запитуємо, як всі, як діла, як ти, що ти, куди ви. От. Хтось відповідає швидко, хтось там через деякий час, бо зв'язок не завжди є, там ті ж самі, до речі, Херсонській області. Там, от. То люди вірять, надіються і прям кажуть, що ми тут держимося, ви держіться, ми тут держимося. Так що будемо тримати руку на пульсі, дай Бог, що ми переможемо, щоб на День Незалежності вийти вже з прапором.
Чудові побажання. Я абсолютно доєднуюся, і абсолютно гарні слова. Ви сказали, що об'єднання, дійсно, зараз треба об'єднатися, допомогти, якщо треба один одному, можливо, дійсно десь об'єднати зусилля заради спільної гарної позитивної мети. Тому абсолютно погоджуюся. Субриненко Максим, на сьогодні в гостях був засновник компанії Agrox. Вам я бажаю, щоб бізнес у вас дійсно розвивався, процвітав. Дякую. Не було у вас, ну, за можливості, звісно, ніяких проблем, не логістичних, не якихось ще. Ну і своїм бізнесом допомагайте і українцям, ну і, звісно ж, в цілому в Україні. І для того, щоб ми дійсно якомога швидше отримали цю перемогу і з найменшими втратами, наскільки це можливо, звісно ж. Добре, добре, дякую вам. Дякую вам. Отже, сьогодні у нас Супроненко Максим, засновник компанії Agrox. Це були відверто про бізнес під час війни. Доєднутись, кому є що розказати, поділитися своїми новинами, своїми баченнями власного бізнесу, власної сфери. Це була експертна думка.